Доброго дня, шановні друзі! Вас вітає компанія «Електромотор». Сьогодні покажемо вам невеличкий відеоогляд на ось такий ручний інструмент від виробника Ryobi. Країна походження у нас є Японія. Як ви бачите, ось такий інструмент. Відразу навіть здалеку видно, що доволі таки якісно він виконаний. Даний інструмент у нас називається кутова шліфувальна машинка, або ще, як в народі, їх називають болгарка. Модель називається R18AG, виробник Ryobi. Значить, що хочеться сказати про даний інструмент. Виконаний він дуже якісно. Як ви бачите, ось в такому фірмовому кольорі Ryobi, салатовому. Маємо прорезинені зручні ручки. Дуже зручно тримати його в руці. Маємо запобіжник, щоб ви випадково не запустили його в непотрібний момент. Тобто спочатку ми запускаємо, натискаємо наш запобіжник і далі натискаємо наш курок, щоб привести в дію нашу болгарку. Маємо захисний кожух, який одразу одягнутий до вас приїжджає на дану кутову шліфувальну машинку, який монтується в різних трьох положеннях. Ось відстягується цей у нас ричажок і можна наш кожух переміщати або зверху, або з правої сторони, або з лівої. Маємо ось такий діаметр посадковий 22,5 мм. І в комплекті до нашої кутової шліфувальної машинки йде ось таких три інструменти, три таких предмети. Перше, це у нас ручка також із прорезиненим таким зручним матеріалом, яка монтується в трьох положеннях для того, щоб вам зручно було дану кутову шліфувальну машинку тримати і з нею працювати. Також у нас в комплекті йде ріжучий диск по металу діаметром 115 мм, також фірмовий від виробника Ryobi. Як ви бачите, ось так він виконаний, доволі таки якісний. Та також в комплекті маємо такий ключ для того, щоб монтувати, для того, щоб знімати та одягати наш ріжучий диск. Ось так виглядає наша кутова шліфувальна машинка. Як ви бачите, виробник Японія. Все дуже якісно вироблено. Ось така вона у нас доволі таки непогана. Маємо по ній такі характеристики. Працює вона від акумуляторів, тобто це акумуляторна шліфувальна машинка, від акумуляторів 18 вольт. Маємо знизу ось таке маркування 1-1. Це у нас означає, у Ryobi є така лінійка акумуляторів під назвою 1-1. Це означає, що даний акумулятор може працювати, даний, точніше, кутова шліфувальна машинка може працювати із акумуляторами цієї лінійки. Також маємо із характеристик оберти холостого ходу 7,5 тисяч обертів за хвилину. І вага даного пристрою, даного інструмента складає 2,2 кг. Доволі зручно з ним управлятися і ним працювати. За такими, дорогі друзі, можете звертатись до нас в компанію «Електромотор». З радістю підберемо вам потрібний інструмент для вас. Бачимо навіть тут дату виробництва, доволі таки він свіженький. Тож, дорогі друзі, звертайтесь за такими інструментами в компанію «Електромотор». Будемо раді вам підібрати і відвантажити найякісніше те, що зараз є на ринку. А гарантію, нагадаю, на цей інструмент дає виробник 3 роки. Доволі таки немало. Ну, як ви знаєте, Японія – це у нас якість. Також бачимо у нас такі рекомендації по безпеці роботи з даною болгаркою. Маємо значок, що потрібно одягати окуляри, маску, навушники та прочитати для початку інструкцію до даної кутової шліфувальної машинки для того, щоб з нею було зручно і безпечно управлятись. Також окремо до нашої кутувальної шліфової машинки можна докупити ось такі акумулятори від серії OnePlus, як ви бачите, ємністю 2 ампер-години або ж ємністю 5 ампер-годин. Також в комплекті може бути, є комплектація і з батареями, і з зарядною станцією, є комплектація без. Як вам буде зручніше купляти, так ви і обирайте. Тож, дорогі друзі, за такими інструментами від виробника Ryobi звертайтесь до нас в компанію «Електромотор». Залишайте замовлення на нашому сайті electromotor.com.ua або ж телефонуйте по нашим робочим номерам телефонів. Будемо раді зробити вам індивідуальні
умови для купівлі, наприклад, у вигляді приємного бонусу, у вигляді знижки або ж у вигляді безкоштовної доставки. Завжди робимо покупки наших клієнтів більш приємними для того, щоб вони звертались до нас іще, іще, іще. З вами була компанія «Електромотор». Чекаємо на ваші звернення. Гарного вам дня і до побачення.